Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проєкт «Власний погляд». Ми будемо говорити про роботу Верховної Ради, про те, чи запрацюють все-таки наші парламентарі. Гість нашої студії – політтехнолог Тарас Березовець. Вітаю вас, пане Добрий Тарас. Ранок. Насправді, експерти вже підбивають підсумки 100 днів роботи, хтось підбиває, можливо, підсумки кожного тижня. Як ви вважаєте, чи зараз варто вже говорити про певні підсумки і реагувати на заяви депутатів? 100 днівка – достатній термін для того, щоб визначити, наскільки кращим або гірше цей парламент виявився від попередніх. І зрозуміло, що з точки зору прямої роботи цього парламенту законотворчої, він виявився найменш ефективним, очевидно, за всіх своїх попередників. Більше того, особистий професійний склад, це визнає в тому числі голова Верховної Ради, саме цього парламенту є надзвичайно, скажімо так, незадовільним. Незадовільним з одного боку, тому що повернулася нібито мажоритарка, але з іншого боку, це говорить про вкрай низьку якість партійних списків. Це стосується практично всіх парламентських сил, але надто так званих нових. Але насправді мажоритарна система, вона краще чи гірше? Тому що ви неодноразово вже говорили про те, що мажоритарка дозволяє, да, там, депутатам прийти. Як ви мажоритарна складова, звичайно, справила свій позитивний вплив, тому що відновлення все-таки можливості прямого обирання виборцями округу своїх депутатів було правильним кроком. Але зрозуміло, що як в будь-якій системі, вона потребує подальшого свого удосконалення, тому що разом з лідерами, скажімо так, місцевих громад, які прийшли, це і мери багатьох міст, скажімо так, і люди, яких знають дуже добре по їхніх справах, на жаль, з'явилася певна частина людей, яка просто помирилася дверима. Їм, очевидно, слід було зайти там, я не знаю, в Жмеринську райраду, а вони чомусь вирішили зайти до парламенту. Але та акція опозиційна, вона також свідчить про те, що це, можливо, рівень райрад. Все українське, там, Україна вставає, вставає Україна. Нинішня акція опозиції, вона з одного боку демонструє, скажімо так, що нинішня опозиція бачить мало можливості реалізації прямої законодавчої роботи в стінах парламенту. З іншого боку, вона робиться тому, що опозиція не побачила зворотній реакції з боку суспільства. Тому це є намагання сьогодні розхитати ситуацію, наскільки ці намагання будуть успішними судити по Кочерану. Перші акції виявилися достатньо багаточисельними для опозиційних лідерів, це слід визнати. Але в такому режимі, очевидно, що дуже довго ці акції тривати не зможуть. Потрібна, скажімо так, якась нова свіжа струя. Для кого? Для самої опозиції чи для людей? Тому що людей так просто підіймуть. Я думаю, що найбільше це стосується суспільства, тому що все-таки весна, ретроспективний погляд показує, що весна – це не гірший час для будь-яких суспільно-політичних акцій проти влади. Все-таки традиційно українці виступають, якщо вони виступають проти влади, це все-таки час осінній. Взагалі вважається, і вже неодноразово і Володимир Рибак казав, і інші представники партії регіонів, що опозиція зараз з такими акціями бореться за крісло президента, можливо, за крісло мера. Як ви вважаєте, що це зараз? Справді, Володимир Рибак в своєму останньому інтерв'ю зазначив, що як мінімум 3 кандидати в президенти перебувають в сесійній залі. Я б сюди ще додав традиційно лідера комуністів Петра Симоненка. Тобто ми маємо мінімум 4, це не кажучи про тих кандидатів, які там сидять у опозиційних фракціях, чи, можливо, в фракції партії регіонів. Звісно, що подібна конкуренція, вона достатньо сильно шкодить нормальній роботі парламенту, тому що кожен з цих претендентів, відповідно, сприймає парламент як можливість донести свої думки, свої позиції, тому що ми не можемо говорити, що президентська кампанія вже стартувала, але це вже десь уже буквально недалеко до її старту. А хіба вона не стартувала ще після виборів парламентських? Як це вважається? Ви знаєте, ну, ми можемо, звичайно, там дискутувати, чи це вже почалося, чи ні. Я думаю, що все-таки формальним стартом президентської кампанії мають стати насамперед пред'явлення нового бачення країни. Тому що жоден з кандидатів президенти поки що не заявив, а чим його Україна за його президентство буде відрізнятися від України за часів діючого глави держави. І до того моменту, поки ми цього не побачимо, знаєте, це все, ну, звичайно, це не є старт. Але це хіба проблема саме цієї опозиції, нинішньої, чи завжди така була проблема, що опозиція ніколи не мала альтернативи владі?
Це справді проблема не стосується не тільки цих опозиційних лідерів, але слід відзначити, що вони є принципово відмінними. Жоден з них, ну там можна, звичайно, говорити про Арсенія Яценюка, який працював в урядах ще за часів Леоніда Кучми, будучи міністром економіки Криму, зокрема. Але все-таки і Яценюк, і Тягнибок, і Кличко є політиками принципово новими. І багато в чому це відрізняється в їхній поведінці. Тому я думаю, що помилок, скажімо так, своїх попередників вони робити не будуть. Це не означає, що вони не зроблять своїх помилок. Але у них є достатньо часу до кінця кампанії, аби свою, скажімо так, виборчу стратегію певним чином змінити. Ну от нещодавно, знову ж таки, представники опозиції були на одному з, так би мовити, опозиційних каналів. Але насправді, ну, вони казали, якщо ми зараз оголосимо тут свою стратегію, то все, її запишуть провладні партії, фракції, і, ну, все, справа пропала. Насправді, чи можна так судити, чи не можна людям дати якісь знаки, да, які, можливо, не передбачать опоненти політичні? Компіляція політичних ідей не є чимось новим, це не тільки українське явище, тому говорити, що ми не будемо оголошувати ідеї, аби їх не вкрали, ну це не переконливо. В це не повірять, я думаю, що більшість людей, які там мають мінімальні знання політології. Тому очевидно, що слід говорити про стратегічні речі. Тому, чому вони не артикулюють настільки зрозуміло тематику вступу України до Європейського Союзу? Тим більше, що блокування Верховної Ради, от зараз в ці дні, воно заблокували весь пакет євроінтеграційних законопроєктів, які дійсно потребують свого ухвалення. Можливий варіант, і я думаю, що завтра він уже буде реалізований, що опозиція знайде приводи, тому що їм вже немає формальних приводів дійсно блокувати парламент, що вони знайдуть пояснення, чому вони все-таки будуть розблоковувати роботу Верховної Ради для ухвалення стратегічно важливих речей по європейській інтеграції, по призначенню виборів в місті Києві і по виконанні тих рекомендацій, які озвучив єврокомісар пан Фюле. Якщо говорити про вибори мера Києва, наскільки вони зараз важливі для опозиції, для влади, і чому так навколо цього крутиться, ну, каші, яка невідомо, що зварена насправді? В дійсності київські вибори мали бути призначені ще майже рік тому що, ви знаєте, 2 червня, за день до закінчення повноважень, свій, скажімо так, мерський мандат поклав тодішній міський голова Леонід Черновецький. І сьогодні логіки відтягування цих виборів немає. Немає хоча б тому, що влада має свого достатньо рейтингового кандидата, який у випадку відмови Віталія Кличка від балотування, мається на увазі Олександр Попов, він має достатньо амбітні і непогані шанси позмагатися з представником опозиції, навіть якщо цей кандидат опозиційний буде один. Якщо тим більше киянам, які нібито опозиційно налаштовані, але все-таки, чи хочуть вони так змінювати, чи все так погано в Києві? Чи от зразу треба опозицію до влади? Зрозуміло, що ситуація комунальна в місті Києві є вкрай незадовільною. І остання зима, скажімо так, вскрила навіть ті проблеми, яких не було помітно під час підготовки до Єврочемпіонату. Але чи буде краще взагалі? Чи буде краще? Це буде залежати від того, якими будуть повноваження міського голови. Сьогодні ви знаєте, що всі кадрові важелі знаходяться в руках голови міської адміністрації. І зрозуміло, що у випадку перемоги опозиційного кандидата на мерських виборах, швидше за все, представником, скажімо так, президента, фактично голови Київської міської адміністрації, стане інша особа. Тобто буде знову ж таки така дуалістична ситуація в Києві, коли мер опозиціонер, а голова Київської міської адміністрації – представник влади. Але навіть за такої ситуації можливі зміни, якісні зміни, насамперед в частині виборів нової Київської міської ради, тому що її нинішній склад повністю асоціюється з негативними корупційними наслідками. Я кажу про всіх абсолютно депутатів, тут без винятку Київради, попередньої політики мера Леоніда Черновецького. Ну, якщо говорити про роботу Верховної Ради, то знову ж таки це може бути причина для блокування чи ні? Як ви вважаєте, зміни до законодавства стосовно мера? Я не думаю. Я думаю, що це одна з небагатьох тем разом з євроінтеграцією, де немає розбіжності між провладною більшістю і опозиційними силами. Потрібно міняти закон. Ви знаєте, що в Києві зберігся старий закон пропорційної системи, 100% партійна система. І швидше за все буде запроваджений принцип все-таки змішаний, який діє нарешті місцевих громад в місті Києві за тією виборчою системою, коли вибори відбувалися осінню 2010 року. А от прохання Миколи Катеринчука вийти з «Батьківщини» – це також пов'язано з виборами мера Києва, щоб не бути кандидатом від «Батьківщини», а бути окремим, так?
Чим зрозумілішою ставатиме перспектива проведення в місті Києві, тим більше таких от самопроголошених кандидатів з'являтиметься насамперед в опозиційному таборі. Якщо цей потік не зупинити, це, звичайно, вкрай негативно відіб'ється, з одного боку, на рейтингу всіх опозиційних сил місті Києві. Кияни вчергове скажуть, ну от, ми сподівалися, що ви нарешті домовитеся, виходить все навпаки. І, по-друге, повториться ситуація 2008 року, коли, нагадаю, Леонід Черновецький зміг перемогти саме тому, що пішли від опозиційних сил зразу декілька кандидатів. І знову ж таки Микола Катеринчук, Олександр Турчинов, Віталій Кличко і ще низка менш, скажімо так, значущих кандидатів. Якби був висунутий тоді єдиний кандидат, зрозуміло, що жодних шансів у Леоніда Черновецького тоді не було. А Віталій Кличко зараз вигідно йти на вибори мера Києва? Чи може це бути сходинкою, чи навпаки? Це перешкода до президентського крісла? Я думаю, ми не повинні користуватися категоріями вигідно чи ні. Він обіцяв киянам неодноразово протягом багатьох років, що він стане новим київським міським головою. Тим більше його сьогоднішній рейтинг на рівні там, до 50% дозволяє вже в першому турі здобути впевнену перемогу. Інша річ, що оточення Кличка, от, і очевидно він сам, вирішили зробити ставку на президентську кампанію. По риториці Віталія вже сьогоднішній день зрозуміло, для мене це вже не було секретом ще і півроку тому, що він, звісно, не балотуватиметься на посаду київського міського голови, тому що буде зосереджено на президентській кампанії. Тому для Віталія зараз дуже важливо знайти правильні аргументи, які будуть діяти не тільки на соратників по опозиції, а пояснити просто елементарним киянам, вийти до них з зрозумілими чіткими поясненнями, меседжами стосовно того, чому він вирішив підтримати іншу кандидатуру і пояснити саме головне чому. За таких умов він може вийти з цієї ситуації абсолютно нормально і більше того, завдяки своєму рейтингу, забезпечити перемогу опозиційного кандидата. От якщо він виходить до киян, кияни його розуміють, тоді кияни можуть абсолютно спокійно лишати мером Олександра Попова і всі представники опозиції лишаться народними депутатами, правильно? Це правда. З іншого боку, діючі закони про вибраних депутатів і місцевих рад дозволяє, зокрема, народним депутатам балотуватися не тільки на посаду мера, не покладаючи мандат, мається на увазі народного депутата, а балотуватися так само в депутати Київської міської ради. Швидше за все це може статися, тому що ми знаємо, що є низка достатньо рейтингових кандидатів опозиційних мажоритарників, які перемогли, і вони завдяки своєму рейтингу, ставши на чолі там, партійних списків своїх сил, там, чи Удара, чи Свободи, або Батьківщини, можуть потягти за собою депутатів, а потім просто відмовитися від цих мандатів, мається на увазі Київради, і повернутися до парламенту. Але насправді, ну, все може бути, та, що опозиція не виграє на виборах мера Києва, а потім на президентських вибухає, вистрілює, так би так мовити. Але наскільки це реально? Це, ви говорите, абсолютно реальний сценарій, тому що сьогодні буде показово. Якщо вони не зможуть домовитись на такій невеликій кампанії, як мерська в Києві, це буде означати, що вони так само, звичайно, не домовляться на президентських виборах. Для них зараз вкрай важливо отримати цей стратегічний, скажімо так, майданчик, тому що почивати на лаврах і вважати, що якщо опозиція виграла всі мажоритарні округи, то вони тут легко пройдуть київську кампанію, отримають посаду мера, було б абсолютною помилкою. Тому що потрібні для них домовленості. Це не питання, скажу, там, то, що я їм там щось раджу, що симпатизую, ні. Тут навпаки, є ситуація дуже чітка, зрозуміла. Якщо вони не домовляються, є високі шанси, що перемагає Олександр Попов, і є високі шанси, що так само опозиція програє вибори в Київраду. Тому вибір насправді є у них, але якщо не буде домовленості сьогодні, всі розуміють, її не буде на виборах 2015 року. Якщо говорити про роботу парламенту, яка все-таки, можливо, протягнеться цілий тиждень, ніхто ще зараз не знає, але все-таки, наскільки, знову ж таки, так само, як до виборів парламентських, буде педалюватися тема з недоторканністю? Я думаю, що... І кому це потрібно зараз? Це потрібно, звичайно, виникає в такі пікові моменти політичної історії. Всі попередні спроби, ми знаємо, закінчилися невдало. З винятком референдуму Леоніда Кучми 2010 року, коли він виніс, отримав для себе схвальний результат. Тому я думаю, що з точки зору там, політтехнології, найбільш доречним шляхом скасування недоторканності буде не виносити це питання до зали. Навряд чи депутати, навіть з провладної більшості, буде це підтримувати. А винести це питання на розгляд – це українського референдуму. І я не маю абсолютно тут ілюзій, що абсолютна більшість, там, за соціологічними опитуваннями, близько 90% громадян України
підтримують ідею скасування недоторканності. Тому це буде, скажімо так, ну, очевидно, найбільш технологічним шляхом вирішити це питання. Зрозуміло. Дякую вам за аналітику, за прогнози. Нагадаю, гостем студії був політехнолог Тарас Березовець. Залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.